Сьогодні ми маємо ще 3 підтверджених випадки захворювання на коронавірус. Всі 3 особи – це у нас жінки, 59, 61, 63 роки. Це Конотопський район нашої області, село Козацьке. Вони перебувають у лікарні, їм надається необхідна медична допомога. Всього станом на 30 березня у Сумській області підтверджено 9 випадків захворювань на COVID-19. 6 у Конотопському районі, один з яких, на жаль, летальний. 2 у місті Суми, один у місті Ахтирка. Стан усіх хворих стабільний. Перебувають у лікарні 5 хворих, це Конотопський район, 3 особи на самоізоляції, 2 Суми, 1 Ахтирка. З усіх зареєстрованих хворих 3 особи повернулися із-за кордону. 2 – це місто Суми, 1 – це Ахтирка. Наголошую, що тільки за результатами лабораторного дослідження можна постановити зазначений діагноз. За результатами швидких тестів можна говорити лише про підозру на захворювання. Всього виявлено 121 контактну особу з зазначеними хворими, в яких вже встановлений діагноз, які знаходяться на самоізоляції і перебувають під медичним наглядом та контролем працівників Національної поліції. Всього в Сумському обласному лабораторному центрі з початку пандемії було зареєстровано 50 підозр, зараз в роботі знаходяться 14. Решта підозр зняті. Розпорядженням головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка від сьогодні на території усіх ЦРЛ України мають бути встановлені намети, в яких в разі необхідності будуть проводитися тести на попередні аналізи людей з підозрою на хворобу. В області на сьогодні встановлено 10 таких наметів, які вже діють, повністю оснащені. Щодо забезпечення, забезпечення відбувається у нас постійне. До прикладу, сьогодні ми отримали, завдяки керівництву держави, отримали ще одну партію індивідуальних засобів захисту. Навіть на даний час ще триває видача зазначених комплектів. Тут у нас і респіратори захисні, і маски хірургічні, і перчатки. І саме головне, що велика партія прийшла у нас комбінезонів, халатів захисних. Це те, на що дуже нагальна потреба була у нас в області. Всі ці привезені засоби індивідуального захисту будуть розвезені уже в дорозі, будуть розвезені до кожної лікарні нашої області. Крім того, ця робота триває, очікуємо, можливо, сьогодні, можливо, завтра вранці, ще один комплект масок хірургічних. Я думаю, що в великій кількості це дасть повністю можливість забезпечити на роботу для роботи медичних працівників.